Вітаю вас! Я вам хочу розповісти про дуже цікаву історичну постать, яка, перш за все, цікава тим, що її реальне життя – це дійсно історія, ну, можна сказати, України або історія українського народу. Ви про нього багато разів чуєте, у нас любить політики, історики говорити, але не говорить, як вам сказати, нереальну історію. Міфічно. А реальна історія більш цікавіша. Тим паче вона чітко показує, от що відбувалося на теренах України. І як так трапилось, що отак воно пішло. І або не отак. Чим ще історія цікава? Ну, вона була давно, звичайно. Але звертаю вашу увагу. Історія час від часу повторюється. І те, що було тоді, може повторити зараз. І коли говорять, а що... А ви от згадайте, що було. Я вам розповім про дійсно дуже цікаву історичну постать і різні події, які відбувалися з його життя. Але для початку малюнок. Я цей малюнок вам вже багато разів показував. Це картина «Люблінська унія». І дивіться, на цій картині, так, зараз ми перепрыгнемо. Бачите, стоїть такий старий чоловік з бородою, і в нього такі, ну, скажімо так, на голові, ну, важко сказати, що це таке, але якесь прекрасне. А тут хлопчик, як ви розумієте, він його тримає. Так оцей чоловік, це Костянтин Острожський. А оцей хлопчик, це його син Іван Острожський. Ну, Люблінську унію, я вже розповідав, повторити не буду. Якщо кому цікаво, оце і Вишневецький, Єремія. А тепер вертаємося до самої історії. Ну, почнемо хоча б з того, що його звали Костянтин Василь. Пов'язано з тим, що коли він народився, там якби дали його ім'я Василь, потім Костянтин, тобто у нього було два. Хоча, як правило, деякі його називають просто Костянтин, деякі його називають Костянтин Василь, але все-таки він навіть в історії, коли при житті його часто називали Костянтин Василь Острожський. Так трапилось, що не встиг він народитись, його батько помер. Батько був дуже старий, 60 років, ну, в ті часи це вже було дуже багато. Це була вже його не перша дружина. І мати його виховувала. Тепер виникає яка ситуація. Якщо будете читати Вікіпедію і так далі. Острозькі, Рюріковичі, нащадки Данила Галицького. Дійсно його знає. Дивіться, яка ситуація. Ніяких історичних документів, підтверджуючих, що Острозькі ведуть свій родовід від Данили Галицького, нема. Взагалі, ну якби... Острожський, ну от ви самі розумієте, чому. Да, їхнє володіння було містечко Острог. Ну, фамілія пішла. Да, коли вони розбагатіли, ну, скажімо так, їм склали, ну, так сказати, родовід. Але родовід веде від князя Русь. Ви скажете, хто це такий, бісті його знає. Ну, розумієте, ті часи любили так трошки. Там Рюрики є, там... Тому деякі говорять, ну знаєте, родовід, коли писали, напевно, підписали щось. Да, да. Тому має відношення до Рюриківщини, не мав, пісті його знає, ніхто точно не знає. Хоча, можу сказати, що дійсно, ну, вони ж теж, людина ж була не бідна, не родичалась, а знаєте, багато людей один з другим. Тому якщо вже подивитись, то да, серед його, скажімо, родичів, прямих, непрямих, були. І нащадки королів Польщі, і Великого князя Литовського, і нащадки, які більш-менш можна прирівняти до Рюриковичів, що вони вели свій родовід, хто від Олеговичів, хто дійсно від Турбопінських. Таке було. Так що, ну, зараз, в будь-якому випадку, він говорить, Рюрикович, Гедеминович, Пястович, а всіх зібрав, всіх. І дивіться, яка ситуація. Він помирає, його мама виховує. Причому це місто Дубно. Знаєте, містечко? Да. І він був страшенно багатий.
Молодець, не багатий. Ну так трапило, що мама була багата, батько був багатий. Потім уже коли він трішки підріс і треба було порахувати, що йому належить, навіть близько 600 ну, населених пунктів, давайте скажемо. Там і сіл, містечок, да. Уявляєте? Так, держава. І коли він вже виріс, пішов на службу, ну, звичайно, боявся, що значить на службу. Посади отримав добре. Ну, я говорю, так як він походив з багатого роду, то опа! Ну. І він стає воєводою київським. Дивіться, яка ситуація. Він як воєвода київський дійсно проводив політику заселення київського воєводства. Зараз хочу вам пояснити, що в ті часи київське воєводство було саме велике. І воно дійсно було дуже, ну, скажімо так, вся лівобережна Україна, більшість не проведена. Воно, ото це не Київська область, така дуже велика. І він дійсно проводив політику, якби, збільшення, залучення людей. Але для чого? Гроші. Розумієте, в ті часи була така політика, що ти от робиш слободу, будуєш замок, і в тебе виходить твоє містечко. Твоє містечко і гроші. Таке було. І так, да, дійсно, він проводив таку політику формування свого багатства. І все було добре. Поки не Люблінська унія. Він дійсно приймав участь на Люблінській унії. От чи був його син? Це питання, скоріше за все, не було. Все-таки Люблінська унія це була для дорослих. Але він дійсно був. Дивіться ситуація. Як відбувалося Люблінська унія? Спочатку проходили сейми, воєводство. Сейми, як вони називалися. І там шляхта, от знов-таки польська, так, польська шляхта, заспокойтеся. Шляхта, дворяни. Обирали делегатів на сейм. І звичайно, коли цей сейм проходив київському воєводстві, як ви думаєте, кого обрали? Отож, звичайно, обрали Костянтина Острозького, він ж воєвода, розумієте? От, знаєте, воєвода проводить цей, говорить, кого не обирати, хлопці? А, ну тебе, звичайно. Ну там ще була така ситуація. Участь сеймі була, вона не оплачувалась, а вона була дорога річ. Сам сейм проходить, там, ну, воно. От він поїхав, причому не тільки ж він же з інших воєводств поїхав. Потім вже історики його назвали некоронований король Русі. Ну, я не впевнений, що його так тоді називали. Хоча він, я говорю, він дуже багато. Крім того, там ще воєвода. Крім того, ну, якби людина з приграшами. І так, да, дійсно, от він приїжджає як делегат від Київського воєводства. Ну, тоді ще було Подільське воєводство, Волинське, Подільське, ну. Починається Люблінська унія. Перегавкались всі. От я вам зараз покажу на цьому малюнку. Давай. От цікаво, цікаво. От бачите, от ці, ну, так. Давайте припрыгну на то, що оцих персонажів. Бачите? Ну, от якщо подивитися на малюнок, то видно, що ці персонажі, ну, цей взагалі, там, чи молиться, чи цей, там, руку піднімає, цей стоїть на колінах, ну, так далі, що показує щось не те. Так от це, ці персонажі, якраз і є ці відомі Радзивіли, відомі ці магнати. Це фактично представники Великого князівства Литовського. І коли зібралися на сеймі, виник конфлікт. В якому був варіанті? Ну, як ви розумієте, це от король. Станіслав II Август. Ой, звиняюсь, Сигізмунд II Август, господи, бачите, вже запутаєш. І почалася, ну, вона ж не у сеймі називався, Люблінський. Переругались, перегавкались, ну, тобто, яка ситуація? Звичайно, що король Польщі пропонував, що об'єднуються дві держави, при цьому він стає саме головним. Відповідно, делегати від Великого князівства Литовського були проти. Говорить, ні, ми хочемо, щоб і так далі, і так. Закінчилось тим, що роз'їхалось. Все, поругалось, однозначно. І тоді, вертаю вашу увагу, Константин Острозький, так. Переговорив з делегатами від Волинського воєводства,
Подільськ. І звернувся до короля Польщі. А тоді ж, що ви зрозуміли, що таке унія? Є королівство Польщі і є Великий князівство Литовське. Київське воєводство, Подільське, Волинське входило в Велике князівство Литовське. Це була частина Великого князівства Литовського. Їх обирали як делегатів від Великого князівства Литовського. От вони, як делегати, приходять до короля Польщі. Тобто є така думка. А давайте нас забереш під себе. Тобто, своїм рішенням вони запропонували, щоб Київське воєводство, Подільське, Волинське, ну там іще було, перейшли в склад Королівства Польського. І вийшли з складу Великого князівства Литовського. Посилаючись на те, що ми ж делегати, да. Нас обрали, да. Ми повноважні, да. І вони подали, так сказати, ну, там звернулися, так далі, петиції, так далі. Король розглянув і задоволений. Як результат, Київське воєводство, Подільське, Волинське стало частиною Королівства Польського. Тобто, фактично, Польщі. Да, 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 да. Завдяки Константину Острозькому. Ви скажете, інтригував? Да. Переругався і зрадзивіло дуже. Ну, все розумієте. Коли узнали делегати від Великого князівства Литовського, що з їхньої спиною відбулася така ротація, вони ж піднялись там, ну, була така, ну, скандал. Але пізно. Королі здав відповідні укази і все. І от тоді, ще раз вернемось до цього рядочку, добре? Добре, добре. Дуже добре показує. От тоді знов збираються делегати на з'їзд, точніше на сейм. І от тоді оцей Радзивіл, як бачите, стоїть практично вперед. Програли. Тобто фактично вийшло за рахунок того, що Константин Острозький синтригував, за рахунок того, що він, ну, домовився. Причому от якраз Вишневецький представляв тоді, по-моєму, Волинське воєводство. В результаті того, що стало тепер більше голосів, відбулася Люблинська унія. Тобто завдяки Константину Острозькому Люблинська унія відбулася. А якщо він би тоді не синтригував, тихесенько так не... Нічого не було. Тому що, ну, там дійсно, там вийшов конфлікт дуже важливий. Тобто сторони ніяк не могли знайти компроміс. Ругались, скандали. А тут, коли вже відбулася ця ротація, вийшло так, що більше голосів у польського короля. І Люблинська унія. Молодець! Пісті його знає. Ну, хтось каже, ну, бачите, завдяки йому створилася Річ Посполита. Завдяки йому створилася сама велика держава, ну, в Європі на ті часи. Завдяки йому створилася дійсно, ну, так сказати, перспектива розвитку. А другий говорить, зрадник, як же він міг зрадити Велике князівство Литовське? Він же ж родич, ну не прямий, Гедеміна, засновника Великого князівства Литовського. То родич, от такий. Чи він це ще зробив, дивіться. Там вже був такий момент, коли він займався розвитком своїх володінь, йому заважали ця вольниця, або, скажімо, хаотичність Великого князівства Литовського. Йому хотілося вже більш-менш чіткого порядку. Тому що виникала яка ситуація? Велике князівство Литовське хвалилось чим? Там не було чіткого порядку, тому виникали такі ситуації. Оце твоє містечко, оце моє, а оце теж моє, а це... Не було чіткості. І це багатьох задовольняло. А от його не задовольняло. Він каже, ні, треба, щоб був порядок. Тоді чітко, моє. Ну, як ви самі розумієте, от це, що зробив Константин Острозький, він зробив вже теж не просто так. Це король Польщі, а тоді вже і став король Річі Посполити, дуже був вдячний. І після цього Острозький став іще багатшим.
дуже багато міст, містечок він засновував, отримав магдебурзьке право, отримав в ці містечка володіння. І став багаче, багаче, багаче. Вишневецький теж дуже, ну, от якраз формування Вишневеччини і відбулося після появи Річі Посполитої. Ну, взагалі, щоб ви зрозуміли, я говорю, що тут є протиріччя. З одної сторони, вроді би, інтрига. А з іншої сторони, завдяки Константину Острозькому появилася Річ Посполита, була створена господарська діяльність, і Річ Посполита стала експортером продуктів харчування в Європу. Кормити почала Європу. Бачите, така ситуація. От інтрига, а спрацювала. Далі, далі ще цікавіше. Помирає король, ну, що не вічно. У 1572 році, ну, там, в роках не принципово. І треба брати нового. А Річ Посполити, ну і було ж річ, що короля обирає. Зібрались, і так, Константин Острозький розглядався як кандидат. Він хотів стати королем. Ну, мало того, виходячи з його багатств, його посад, його чину, його родовід. Він мог бути король, абсолютно. Ну, там такі кандидати розглядали. Ну, не хватило інтриги. Не хватило, не хватило. Розумієте, ну це ж так воно там одні. По великому рахунку, дійсно, кого, як обрали короля? Олігархи. Збиралися, тому що формально голосував Сейм. Але ви самі розумієте, знов делегати Сейму залишили від оцих Острозьких, Вишневецьких. І вже від того, як вони вирішували, делегати голосували. І так получилося, ну, ну, не хватило, не хватило, не хватило, ой, не хватило. Хоча дуже хотів. Ну, тоді збрали Станіслав Ваза, по-моєму. Ну, нічого, спільну мову теж знайшли. І якраз тоді, а точніше, ну, тож, Люблінська унія 1569. Помирає король 1574, а потім ще проходить час і Брестська або Берестейська унія. Це 1596. Ідею цю лобіював, підтримав Константин Острозький. Послав свого представника в Рим, там були перемовини, зібрались берестечки. Це якраз, щоб ви зрозуміли, ну, зараз ми його називаємо Брест. А так тоді називали Берестечка. Це не те Берестечка, яке зараз в Україні. Зрозумів. Молодець. Поговорили, поспілкувались і уклали дійсно Берестейську унію. Берестейська унія що має на увазі? Що православ'я, все залишається в Києві. Обряд, святі, свіч, все залишається, абсолютно. Єдине, що вони об'єднуються на рівних правах із католицькою церквою. Взагалі, що ви знали, ну, уніат, ми їх називаємо уніат. Офіційно називається Українська та Католицька Церква. А тоді вона називалася Об'єднана Католицька Православна Церква. І ще раз говорю, що всі повноваження, всі святі, навіть літургію не на латині, а тоді на старослов'янську. Ну, зараз на українську. Щоб ви зрозуміли, що таке уніат. Це у нас, о, уніат, там їх знущались, да не знущались. Це просто дійсно відбувся процес, ну, як би інтеграції. Тим паче звертаю вашу увагу, що до цього на Флорентійському соборі 1477 року патріарх Константинопольський, митрополіт Московський дали згоду про об'єднання православ'я і католіцизму. Ну, потім перегавкуються, як завжди. А тут відбулася яка ситуація? Тільки створилася унія! Хап! Константин Острозький почав бути противником. Чому? Ну, не стане королем. І в нього виникла ідея, давайте тепер я стану керівником релігійної організації. І він дійсно дуже надіявся, що от коли він об'єднається, ну, там, скажімо, це буде під його контролем. А не вийшло. Бима. Там знайшлись другі. І він тоді став противником. Він став такий православний. Він так став православний захищати. Смішно. Угу.
Взагалі, щоб зрозуміло, дуже часто, коли кажуть, я захищаю православ'я, це тільки тому, що його не пустили ту кормушку, а він хотів ту кормушку. Все. Нема там нічого. Ні Бога, нікого. Ні чорта. Одні гроші. І тут таке відбулося. Тому що там дійсно відбулася ситуація, що фактично він сам виступав ініціатором Перестейської унії, а потім був саме противник Перестейської унії. Офанерів просто. Ну там дійсно вийшла така ситуація, що там якраз ті організатори його відштовхнули. Говорить, ми самі були проректори. Ай, не можна, це наше. А хоч, а нельзя. Рожки, ну ви ж розумієте, який ж митрополіт чи патріарх хоче, щоб його маєтностями керував якийсь князь. Ні, ми ж самі тут ручки потеремо, багатство поділимо. Да, хлопці. Так що, коли вам розповідають про те, як захищали, як знущались над православ'ям, Да. Але це ще не все, глистиште. Ну, вже Дмитрій пам'ятає. Ну, як же не пам'ятає. Але не спішіть. Якраз в кінці, даного 16 століття, помирає Федір Іоаннович, останній син Іоанна Грозного. І тоді, якщо пам'ятаєте, були вибори царя московського. І Годунов виграв, але серед кандидатів на царство був Константин Острозький. Ну, от він ж, я ж з Даніла Галицького йду. Ну, не вдалося там, не вдалося. Знаєте, ну, знову таки, от я говорю, що він хотів Королем Річі Посполити, московським царем. І там спеціально. Появляється вже Дмитрій. Він його зустрічає як рідненького. Як рідненького. Ну, взагалі вважається, що він йому там подарив релізну книжку, там так далі, з надписом, що і любить. Ну, і от він зразу зрозумів, що це син Іоанна Грозного. Дмитро чітко, глянув, так, все. Ну, по великому рахунку, дійсно, Константин Острозький фактично, скажімо, пропіарив цього Григорія, Дмитрія, як хочеться. Лише Дмитрія можете його називати, як хочеться. Ну, ви розумієте про кого. Що називається, його представив до двору короля Польщі, домовився, тому що ви ж пам'ятаєте. І тоді армія пішла посадити на трон законного нащадка Іоанна Грозного Дмитрія. І опять забула. Но Константин Острозький дуже хотів особисто поприймати. І він же ж запустив, він дуже надіявся, що як мінімум стає Дмитрій царем, а він рядом. А він його навіть не взяв з собою. Ну там то, опять же інтриги, там другі пішли, потім там. Ну от як це так можна? Людина старається, б'ється як. І тут облом, і тут облом, і тут, і тут. Ай, зараз. З козаками там ще смішніше було. Ні, ну звичайно, що козаки це бандюки, саме звичайно. Ну то одне повстання подніме, то інше, а він же ж воєвода, та він подавляв то одне востання, але був такий момент. От, коли піднялося востання Северину Наливайко, він спочатку його подавляв, а потім подумав, хвилини, хлопці, а можна вас використати для того, щоб ви почали повстання проти якраз унії. Тому що на той момент він ж погавкав, що щось розуміло. І він дійсно намагався залучити, він навіть залучав Северину Наливайко, щоб він боровся за православ'я. Уні. Ми його швидко розбили зараз. Не вийшло. Він його хотів використати, а не вийшло з ним так. Так що він то ні. Я теж люблю, Ну далі ви самі пам'ятаєте, що Дмитрію нічого не вийшло. Да, він потім ходив, вже коли ці були походи, смутне время, там він приймав участь у походах на Москву і так далі. Це було. Ну, досяг нічого, не досяг, це вже. Не будемо було морочити. Але дійсно така участь була, він воював, ну і ж командував армією і так далі. На завершення. Дуже часто говорять, що він заснував цю Острозьку академію. Це неправда.
Ні, типографія була в Острозі, і він дійсно, як би, ну, полюбляв, але з точки зору грошей. Ну, щоб ви зрозуміли, в ті часи дійсно друкування книжок, книжки коштували дорого, і цей бізнес сподобався. Він дійсно, ну, якби залучив, типографія була, приносила прибутки. Знов-таки ситуація, ну, там вже нас всі розповідають, що на типографії друкувались православні книжки проти уніатів, проти католиків, брехня. Там більш частина була католицьких книжок. Гроші платили, уніатські були. Ні, розумієте, він, говорю, щоб ви зрозуміли, він людина, от він, ви сказали, олігарх, він грошики любив. І він старався, там, сказати, не забув. І дійсно заробляв, дійсно, ну, маєтності збільшив, здобавився. Але якщо він бачив, що вигідно друкувати католицьку, говорив, давай! Вигідно йому зараз корчити себе православного? Давай! Вигідно уніати? Давай! Вигідно короля Речі Посполити? Давай! Московського? Давай! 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 А так по-другому не вийде. Ну ви ж не розумієте, що конкуренти ж заважають. Так що Острозький він не заснував. Там його небога заснувала, там теж дуже цікава історія. Ну, вийшло так, що вона залишилася сама з великими грошима. І вона дійсно фактично за рахунок цих грошей і профінансувала це, ну, початок Острозької академії. А він ні. Він взагалі, щоб ви зрозуміли, те, що не приносило гроші, його не цікаво. Академія гроші не приносила. Так, да, він дійсно, коли помирав, залишив таке маєтність, мама не горюй. От якраз його сина цей, вернемось, да? До сина. То я говорю, це ж, ну, Матейко ж умисно його показав, цього сина, бачите? Чому? Тому що він дійсно був маленький в ті часи, і він дійсно пережив своїх братів, там браті були, старші помирали, а він дійсно довго жив. В історії він відомий як Янош і як Іван. Ну, і він якраз той Острозький, який прийняв істинну католицьку релігію. Ну, розумієте, така ситуація. По великому рахунку, коли появилася Річ Посполита, дуже багато людей, які, ну, хотіли зробити кар'єру, які, ну, розуміли, що різниці немає, тому да, дійсно, переходили в католицизм. Деякі уніасти, взагалі, що ви зрозуміли, ті часи бігали туди-сюди. Якщо ви зайшли в церкву, ви вже би не догадались, яка служба. Тому да, так трапилося, що син Острозького став католиком. Да, теж досяг високий був воєвода, по-моєму, Волинський, там, Каштеляк був там. Єдине, що він не став нащадки. От він помер, і це велике багатство. То ви говорите, що ви тут? Ну там по жіночій лінії почали його, а ви знаєте по жіночій там, цей, та от, там все такі діла. Так що фактично, от теж приклад, дивіться, людина приклала дуже багато зусиль, щоб стати ще багатше. Вона стала багатше, дуже багато. Ну, говорю, от розумієте, фактично, ну, чому говорить, що він був не коронованим королем, тобто його володіння, якщо взяти по площині, це була держава. Тим паче, в нього було володіння в Річі Посполітій, були володіння в Священній Римській імперії. Не дивуйтесь, це теж така. Були навіть володіння во Франції. Ну, то, що вийшло, я говорю, родичі до родичів, і там. Були в нього володіння і в Львові, ну, це там, де цей Лівонський орден, тобто, навіть в Швеції був. Тобто, в нього володіння були, ну, неймовірно великі, він дійсно був страшенно багатий, і він ще, щоб більше, а для цього використовували три. Щось виходило, щось не виходило. Ну, не завжди виходило. Але не стало його, не стало його сина, і виявилось, що оце теж, коли наші, ну, Порошенко, він менше, більше. Кому ти це залишив? Сину? Ні! Він не тримає. Він тебе не здавить цього. Більше, куди більше? Ось. Так що така ситуація. Ну, це просто як приклад історії України, історичної постаті, яку зараз, звичайно, там, ну, відмазали, замазали, хоча я говорю, що реальності він звичайний олігарх, який заробляв гроші. І час від часу дуже вдало. Тому що взагалі, якщо подивитися, дуже багато заснував міст, містечок. Мало того, ну, звичайно, він якби військо тримав і час від часу бив татарів,
наступав на Московське царство, це теж було. Воював, ну там десь зараз це Священна Римська імперія, там теж воював, тобто багато чого було. Так що така історична постать. І така історія. Дякую за увагу. Всього доброго.